Є такий ютуб-канал, який називається Geek Journal. В перекладі це означає журнал дивака або журнал ботаніка, можна перекладати як завгодно. Створюють його хлопець під псевдонімом Тайлер Андерсон та його дівчина Юліана, яка знімає і монтує відео. Канал цей розкрутився за допомогою критики серіалу «Школа». Можна з нею погоджуватись, можна не погоджуватись, можна любити серіал «Школа», можна не любити, але факт залишається фактом. Людина висловлювала свою думку, і це заходило. Вона висловлювала це цікаво. А потім він перетворився в просто канал оглядів на різні фільми, серіали. Особливість цього каналу була в тому, що він був українською мовою і патріотичного спрямування. Поступово на каналі почали виходити не просто критичні огляди з художньої точки зору, а також аналітичні відео, наприклад, історія української анімації, як вона розвивалася з самого початку дотепер, а також нещодавно вийшло відео про історію існування 1+1 від самого початку дотепер. Обговорювався рівень патріотичності 1+1 і його вплив на формування сучасної особистості. І саме після виходу цього відео чомусь на канал Geek Journal прилітає дуже багато скарг про використання чужого контенту, про плагіат. І зазвичай, коли люди створюють огляди чогось, вони не можуть не використати цей же матеріал, щоб показати, на що вони роблять огляд. І здавалось би, 1+1 праві. А що тут такого? Це їх контент, вони мають право його видалити. Після того, як телеканал 1+1 подав запити про те, що їх контент без дозволу використовували, тобто плагіатили, ці відео з контентом 1+1 було видалено з Ютуба. Але ж саме відео Тайлера Андерсона, автора цього Ютуб-каналу, де здійснюється аналіз роботи телеканалу 1+1 за всю його 30-річну діяльність, все одно розповсюдилося інтернетом. Люди робили перепости, люди перезаливали це відео. Так, на основному каналі його не було, але в інших соцмережах, повсюди, воно почало з'являтися. Заборонене відео Geek Journal Тайлера Андерсона. Але сам ютуб-канал залишився під загрозою, тому що на нього було подано численні скарги про плагіат. І його цей канал, Geek Journal, можуть видалити. Але піднялось суспільство. З'явилися численні пости і відео про те, що врятуйте цей ютуб-канал, тому що нам подобається ця критика і ця аналітична робота. Звичайно, з'явилася полеміка між авторами ютуб-каналу і самим телевізійним каналом. Телеканал не збирався відхиляти свої заявки щодо використання їх авторського матеріалу. Але є ж таке поняття «добросовісне використання». На тому автори ютуб-каналу Geek Journal і стояли. Вони мають право використовувати чужий контент з аналітичною метою, для створення критичних оглядів, для створення пародій і так далі. І це дійсно так. Таке поняття на ютубі є так же ж і написано. І що ви думаєте? Навіть після таких звинувачень в плагіаті менеджери ютубу розглянули ситуацію, подивилися і вирішили залишити цей канал навіть після скарг. Прибрали всі скарги, він знову чистий і може працювати. Це перемога. Перемога свободи слова. Перемога свідомих українців, які думають, коли споживають контент, які аналізують, що вони дивляться і як це на їх впливає.